Этот мамонт родился 7 тысяч лет тому назад и для своего возраста очень неплохо сохранился. А знаете ли вы, сколько лет вашим костям и суставам? Как вы думаете, какого возраста ваши суставы? Насколько они соответствуют вашему биологическому возрасту? Плюс-минус пару лет, может. А давайте быть. Проверим. Давайте. Снимайте рюкзак. Все очень просто, предельно. Нужно рукой достать другую руку. Максимально. Вот как только вы можете. Вот только так. А ладошкой полностью покрыть не можете? Вот я помню. Можете. А еще вы? Хорошо, отлично. Ваши суставы соответствуют 20 годам. Очень молодые. Ну что ж, я должен вам сказать, что ваши суставы соответствуют возрасту 30 лет. Спасибо. Соответствует возрасту? Они моложе. Поки що наші опитані показують непогані результати. Але за статистикою, ті чи інші проблеми з суглобами має кожен третій мешканець Землі. Зокрема, наші суглоби нерідко починають старішати раніше за нас самих. Так, наприклад, як у Анжеліки, учасниці цьогорічного масштабного експерименту з подолання обсесивно-компульсивного розладу. А скільки вам років, ви сказали? 26. Коліни зараз на даному етапі гораздо старше виглядять, чим ваш біологічний возраст. Про ступінь вираження вікових змін може говорити лише лікар, вивчивши рентгенівські знімки. Але приблизно оцінити стан суглобів і зв'язок допоможуть прості тести. Заведіть руки за спину, одну знизу, іншу через плече. Спробуйте щепити пальці. Якщо ви легко щепили пальці, вашим суглобам 20 років. Вдалося лише торкнутися пальців іншої руки – 30 років. Долоні зблизилися, але пальці не стикаються – 40 років. Долоні за спиною, але далеко одна від одної – 50 років. На силу вдалося звести долоні за спину – 60 років. Не вдається завести за спину обидві руки – 70 років. Стоючи, нахиліться вперед. Куди вдалося дотягтися долонями? Вдалося покласти долоні на підлогу у вас суглоби на 20 років. Торкнутися підлоги лише пальцями – 30 років. Дістали долонями щиколоток – 40 років. Торкнулися долонями литок – 50 років. Колін – 60 років. Не вдалося торкнутися колін – 70 років. Із палеонтологічного музею розговор о суставах ми плавно переносимо на вулиці Києва. А хочете узнати, молоді ваші сустави или не дуже? Так. Да. Скажіть, як треба. Як треба? Да. Хотя бы вот так. Хорошо, верю. Учитывая, что мои почти 40 я делаю на 30, то у меня все хорошо. А у вас? А у вас на 30. Так же, как и у меня. Максимально нужно достать пальчиками. Сколько вам лет? 26. 26. А суставы уже на 30. А теперь, если можно, пальчиками достать пола. Не сгибая колени. Да, таки 30. Таки уже пора задуматься о том, что нужно делать с суставами. Итак, что вы знаете о заболеваниях суставов? Ну, вони болять. Вони болять, прекрасно. И еще? Вони болять. Дайте угадай, вони болять? Не только, ломают. Соли в суставах. В суставах бывают соли? Бывают. Бывают. А где вы это узнали? У меня просто есть соли у меня самой, поэтому. Где? На кухне? Иногда хромаю, потому что я забываю пить мочегонные, которые выводят из суставов соли и отложения. Соли? А кто мне рассказал, что мочегонные выводят какие-то там соли из каких-то там суставов? Интернет. Интернет, Гугл. Боже мой, великий доктор Гугл. Те, що сіль, яку ми споживаємо з їжею, нібито накопичується в суглобах, розповсюджений міф. Насправді солями помилково називають перші ознаки артрозу. Що таке артроз? Понятно. Что полегче. Артрит. Я знаю, что со суставами связано. Угу. Это какая-то хрень, мне непонятно. Я девушка, я думаю о маникюре, о женихах, о ресницах. Дівчата дарма не цікавляться профілактикою артрозу, адже в останні роки ця хвороба значно помолодшала. Перші ознаки з'являються вже у 30-40-річних. До того ж, жінки хворіють у 2,5 рази частіше, ніж чоловіки.
У місцях, де кістки з'єднуються суглобами, вони вкриті хрящовою тканиною. Її ковська поверхня зменшує тертя і робить рухи плавними та безболісними. Артроз – це руйнування хрящів у суглобах, внаслідок чого між кістками збільшується тертя і зменшується рухливість. Відновити хрящову тканину неможливо, тож лікування артрозу полягає у гальмуванні руйнівних процесів. Хвороба дає про себе знати хрускотом в суглобах, відчуттям скутості та болем під час навантажень та при зміні погоди. Здравствуйте, товарищ артист. Две минуточки времени уделите, пожалуйста. Здравствуйте. А скажите, что вы делаете для того, чтобы ваши суставы были молодыми всегда? Ну, я думаю, что следует заниматься растяжкой, делать спортом. Всевозможные упражнения на гибкость. Можете да, показать, да. Я подержу. Не, ну я отдам. Я скрипка, это святое. Ну, знаете, если говорить про гибкость, я могу показывать что-нибудь. Все, вопросов больше нет. Прошу вас, спасибо большое. Я так понимаю, что скрипка для отвода глаз. Будьте здоровы, до свидания. До речі, саме музиканти разом зі спортсменами, балеринами, шахтарями і мешканцями села знаходяться у групі ризику розвитку проблем з суглобами. Це пов'язано з регулярними однотипними надмірними навантаженнями. Також причинами розвитку остеоартрозу можуть бути спадкова схильність, надлишкова вага, гормональні порушення, травми суглобів та неправильне харчування. Вилікувати артроз неможливо, адже це прояв природного старіння організму. Проте існує шанс відтягнути момент зустрічі з хворобою. Про це Валерій продовжить говорити з відвідувачами палеонтологічного музею. Що ви знаєте о костях і суставах? Я, если честно, не знаю. У меня есть остеопат. Ну, гипотетически. Остеопат у вас есть? Он мне спину массирует раз в две недели. Я вам хочу сказать, что если пойдет дело дальше, то вы каждых три дня будете к нему ездить, потому что каждый раз, совершая манипуляции на позвоночнике, он разбалтывает вам связочный аппарат. Ну, возможно, я не знаю. Остеопатія – система альтернативної медицини, яку вирізняє лікування за допомогою маніпуляцій з кістками, суглобами та м'язами. В Україні остеопатія офіційно не визнається, тому не існує жодних гарантій, що похід до остеопата не закінчиться травмою. Що ви знаєте о суставах? Сустави – це в коленях, так? Іноді вони болять. У вас? Так. А спорим, я угадаю, чому? Давайте. Как часто вы ходите на таком большом каблуке? Постоянно. Там сантиметров 12? Ну, где-то так, да. Вы знаете, что на таком каблуке ходить можно только, ну, максимум 2 часа, 2 раза в неделю. Все остальное Нет. время идет перенагрузка на колени и голеностопы, и передний отдел стопы. А как же красота? А как... Она спасет мир, но не суставы. Що таке жіноче взуття, Валерій вже якось відчув на собі під час одного з наших експериментів. Тоді він півгодини ходив на високих підборах та підтвердив. Аби зменшити навантаження на суглоби, слід віддавати перевагу взуттю з м'якою еластичною підошвою або низьким і широким підбором. Таке взуття знижує ризик непомітних підворотів стопи, які можуть додатково травмувати хрящі колінних та кульшових суглобів. Ого! Скажите, а что вы делаете для того, чтобы ваши суставы были здоровыми? Периодически занимаюсь спортом. Часто автостопом, поэтому... Вы путешествуете автостопом? Класс. Спасибо. Надо правильный образ жизни, во-первых. Угу. И что такое правильный образ жизни? Рыбы. Да мне просто двигаться, ходить, бегать. Ходить побольше, не ехать троллейбусом, а пешком, если это возможно. Кушать много куркумы, я знаю. Куркумы. Насправді, зберегти суглоби здоровими допоможуть молочні продукти, що містять кальцій, багаті на фосфор морепродукти, ізюм – джерело магнію, а також цитрусові і шипшина, що містять вітамін С. А от народними ліками від артрозу холодцем зловживати не слід. Адже окрім корисного для суглобів колагену, він містить чимало холестерину. Також радимо відмовитись від маринованого та копченого, вживати менше чорного чаю, кави, солодощів, виключити з раціону багаті на неорганічні фосфати газовані напої, крабові палички, плавлені сирки. Итак, друзья, все очень просто. Сейчас покажу 7 упражнений, которые позволят вам в домашних условиях держать свои суставы в нормальной форме. Такі вправи слід виконувати щоранку, а також перед початком будь-якого фізичного навантаження чи сидячої роботи. Ми запрошуємо вас просто зараз приєднатися до нашої розминки.
Итак, правая нога сзади. Начинаем разминать голеностопный сустав. Давим сигарету, грубо говоря. Не халтурим. Колени вперед, назад, в стороны, по кругу. Сделали, отлично. Теперь тазобедренный сустав. Тазобедренный сустав двигается в двух направлениях. Поэтому делаем раз, два, раз, раз, два. Поясничный отдел позвоночника в одну сторону, в другую сторону. Плечевой сустав. Значит, очень просто. Правая рука должна коснуться противоположного плеча, левая рука должна коснуться противоположного бедра. И делаем раз, два, три, четыре. Руки свободно вдоль тела. Делаем просто, поднимаем и круговые движения в плечах. Точно так же делаем в локтевых суставах. Вперед, назад, вперед, назад. Теперь лучезапястный сустав. Взяли ручки в замочек и поехали, поехали, поехали. Вот так вот, нежно, нежно. В другую сторону точно так же. Упражнение для шеи по кругу. Ще більше корисних для суглобів вправ дивіться на сайті «Тіло СТБ.UA». Ви не согрелись? Молодці. З часом у суглобах порушується живлення хрящової тканини. Також з віком у суглобі стає менше синовіальної рідини, яка забезпечує плавність рухів. Фізичні вправи покращують кровопостачання в суглобах і хрящова тканина служить довше. До того ж, зарядка покращує циркуляцію синовіальної рідини. Уделите своим суставам буквально несколько минут в день, и они отблагодарят вас, даря легкость движения до самой старости.